Перший чартерний рейс із Тель-Авіва в аеропорту Вінниця приземлиться вже за півгодини. На борту 186 хасидів-паломників. Ми вжили досить потужних заходів безпеки для забезпечення спокою і туристів, і наших пасажирів. Запросили до співпраці Національну поліцію, працює СБУ, підрозділи надзвичайних ситуацій, медицина катастроф. Тобто всі, хто мають забезпечувати такі заходи, вони всі є і працюють в штатному режимі. Ось ця територія литовища перекрита для приватного транспорту та маршрутних таксі. Пропускають лише рейсові автобуси, які повезуть хасидів до Умані. На охорону публічної безпеки і порядку задіяно близько 20 працівників поліції. Із них 10 працівників територіального підрозділу поліції, 6 працівників – це із підрозділу спеціального призначення, і 4 працівника – це вибухотехнічна група і кінологічна служба. Буквально хвилин 10 назад закінчили проводити роботу вибухотехнічна група. Вони повністю обстежили як приміщення всередині аеропорта, так і територію аеропорта на предмет виявлення вибухотехнічних таких-то предметів. Ну, все нормально, ніяких підозрілих предметів немає. Літак прибуває з 20-хвилинним запізненням. Хасиди-паломники прямують на митний та паспортний контроль. До зали заходять із поспішками, вітаються та співають. Ісайля Кубов до Умані на юдейський Новий рік, каже, приїздить щороку. Дружину з собою не бере, розповідає, святкують лише чоловіки та діти, бо тільки вони можуть просити здоров'я на могилі Садика Нахмана. Ми хочемо, щоб рік буде дуже добре, щоб все буде, це сім'я, що здоров'я буде хороше, що все буде хороше, всі люди в мир будуть хороші, ми за всіх молитимося. 13 рейсових автобусів із паломниками до Умані супроводжуватиме головний рабин міста Вінниці Шауль Горовіць. Новий рік – це глава року. Це місяць, який починає судний день, судні дні, Рош ха-Шана, Йом-Кіпур. І написано, що це не тільки євреї не судять. Вони судять і євреї, і не євреї. І пишуть хороші діла і євреї, і не євреї. В це время, на місяць Тишрей, який починає судний день, написано, що на Рош ха-Шана відкриває книга і вже через 10 днів Йом-Кіпур вже поставить печат. Другий чартер до Вінниці прибуде вночі, останній завтра о 16-й годині. Всього тут очікує 6 бортів із Тель-Авіва. Святкування іудейського Нового року Рош ха-Шана триватиме з 29 вересня по 1 жовтня. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.